Виноградівського гарнізону заводи прибуття до пункту постійної дислокації вишикуваний командир бригади підполковник Тупко. Вітаю вас з поверненням в пункт постійної дислокації. Вільно! Вільно! Дозвольте від себе особисто, від цього керівництва противна захід, привітати вас з поверненням додому, до рідної землі. І від чистого серця побажати подякувати вам за ваш патріотизм, за вашу самовідданість, за ваш героїзм, дякуючи якому на даний час на Україні мир на цій території. На жаль, не всюди. Але я вірю, що ми відновимо боєздатність бригади, відпочинемо і по першій команді вернемося на схід України і закінчимо цю війну. Ми з честю можемо констатувати, що той обов'язок, який виконує 128-ма гірська піхота, виконує достойно. Бажаю вам, щоб жодні людські втрати більше ми не понесли, але констатуємо той факт, що війна ще не закінчилася. Тому я всім бажаю нам, щоб військові дії закінчилися, а наша Україна процвітала. Слава Україні! Слава гірській піхоті! Від імені всіх волонтерів Виноградівщини хочу привітати вас з виходом із зони АТО та повернення на рідну землю. Побажати вам всім міцного здоров'я, родинного щастя та Божого благополуччя. Прийде час, коли ми так будемо святкувати нашу перемогу. І повірте, дорогі браття, цей час вже близький. Вітаю залізну бригаду вдома! Слава Україні! Я командир реактивного артилерійського дивізіону, підполковник Куршанський, 128-го окремої гірської піхотної бригади. Моє підпорядкування знаходиться відповідний підрозділ. В підрозділі служать офіцери, солдати, сержанти. Настрій у військовослужбовців позитивний.
Військовослужбовці у мене служать з різних регіонів України, не тільки з Закарпаття, і з Заходу, і з Сходу України, і з Півдня, і з Півночі. От. Готові до виконання поставлених задач, які будуть поставлені командуванням частини або підрозділу. Нам кожен раз все легше і легше виконувати свої обов'язки, так як особовий склад постійно отримує досвід безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції. Так як кожен людина, кожен організм, відповідний підрозділ, частина знає, що йому виконувати безпосередньо. В зоні проведення антитерористичної операції відповідні підрозділи стоять на відповідних рубежах, в залежності там, де їм буде вказано. От. І знаходяться безпосередньо в бойових порядках, це що стосується загальновійськових підрозділів піхоти. От. Артилерія, згідно мінських домовленостей, відведена на відповідні відстані, в залежності від калібру. От. І також виконує свої безпосередні обов'язки, які будуть визначені командуванням частини або підрозділу. Проживають, ну, якщо стосується що артилерії, можу сказати, то проживають в районах відведення з погодженням з місцевою адміністрацією, в населених пунктах, якщо є такові, от, тобто в домах, на фермах, от, на підприємствах виділяються міста. Якщо це десь в місцевості, яка не має населених пунктів, то відповідні підрозділи, ну, обладнують ці базові табори, от, ставлять бліндажі, пункти прийому харчування, медичні пункти, прання лазне забезпечення. То, що було в 2014 році, то, що зараз, це небо і земля. Да, нам ще до стандартів НАТО дуже далеко, ну, якщо рівняти попередні роки, то з кожним роком все краще і краще. Головний сержант, командир гармати першої протитанкової батареї, протитанкового дивізіону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, молодший сержант Поляков. Я вам скажу так, що як чесно, як тільки почалася війна, це 14-го року, пішли перші повістки з воєнкоматів. Я точно пам'ятаю, що перша повістка мені була 30 марта 14-го року. І сказали ждати дзвінка, виклика до воєнкомату. Ну, чекав рік, навіть трохи більше. Потім пішов сам в воєнкомат та запитаю, де моя повістка. Ну, підніміться в кабінет номер такий-то, там буде повістка. Ну, скажімо так, я прийшов сам по свою повістку. Прийшов, призвали, учебка. Розподілення попав в бригаду. Хороша, отлична бригада 128-ма. Я пішов захищати батьківщину. І будь-який підрозділ було, ну як, де потрібен, там я і буду. Попав в 128-му, дуже добре. Попав би в другу, і там би служив. Ну, чесно сказати, ну, попав як в сім'ю в 128-му бригаду. Дуже добре ставлення, відношення, грамотні офіцери, чіткі накази. Слухайся старший, виконуй. У мене по штату 6 чоловік обслуги. Ну, скажімо так, відділення, да? Я сліжу за виконанням поставленої задачі перед відділенням, за станом закріпленої за нами техніки, тобто тягач, гармата, щоб підтримувати його у постійній бойовій готовності, ну, слідкувати за підлеглими, за виконанням ними своїх обов'язків. Забезпечення, скажімо так, відмінне. Одінуть з ног до голови повністю. І зимні
форма, літня форма і так само обувачка, все. Насчет харчування, ну, мабуть, і вдома так ніхто не їсть, як харчуємося ми у зоні проведення антитерористичної операції. Є розкладка меню. Да. Розкладка меню, згідно цієї розкладки меню, готується на відповідну кількість особового складу. В кожному дивізіоні є заступник командира дивізіону з тилу, який цим питанням з командиром взводу забезпечення і господарським відділенням займається. Якщо у підлеглих виникає такі сімейні негаразди, проблеми, не дай Бог, ну, йдемо на зустріч військовослужбовцям, відповідно, всі ми люди, всі ми все це розуміємо, що у кожного є сім'я, у кожного є дружина, діти, батько, мати. От. Якщо є якісь проблеми, то стараємось їх вирішувати. Десь додаткову відпустку за сімейними обставинами відпускаємо особовий склад, десь, може, через знайомих волонтерів там, допомагає там сім'ї, якщо десь далеко знаходиться, що не має можливості особисто людині приїхати, то ну, рішаємо ці питання. Так, щоб питання було вирішено і всі були задоволені. Біді не залишаємо. Біді своїх не залишаємо. Ми як одна сім'я від командира до останнього солдата. Тому що, ну, я не знаю, я артилерістом. Артилеріст рот войск специфічний в тому плані, що від кожного залежить виконання загальної задачі. Як, кожна людина – це дзвіно, ланцюг. От, якщо одного дзвіно, одна людина, у неї буде проблеми якісь, і вона це дзвіно випаде, то розсипеться весь ланцюг, і задача не буде виконана. Тому від кожного залежить задача повністю. Не тільки від командира, а від простого солдата. Зараз бригада вийшла із зони проведення АТО в рідне Закарпаття, пункт постійної дислокації, на відновлення. Особовий склад, який виконував бойові задачі, відпущений по домівках до своїх сімей, щоб відпочили, набралися сил. І тим самим паралельно працюємо з місцевою адміністрацією, з військовими комісаріатами по набору до комплектування наших підрозділів відповідними спеціальностями, відповідними категоріями контрактників. Тому, хто бажає до нас вступити в наш підрозділ, в нашу сім'ю, ласкаво просимо. Або до військової частини, ласкаво просимо, будемо завжди раді вас бачити. Стараємось доносити до людей відповідну інформацію, опять же, через військкомати, через телебачення місцеве, що ми зараз і робимо. Наші представники їздять з представниками з військкоматів по селищним радам, по селам, агітують відповідну категорію людей до вступу в лави Збройних сил України. Армія у нас контрактна, і військова служба за контрактом передбачає відповідні обов'язки, відповідну відповідальність. От. І це рахується вже як робота. Тобто професійний солдат має це як робота, як професія вже як робота. Це не так, як раніше, що солдат строкової служби, хоче він в армію, не хоче, він там зобов'язаний. От. А це вже добровольно йдуть, люди підписують контракт вже свідомо, тому на них покладаються відповідні зобов'язання. Ну і відповідно держава зі свого боку чим може, тим мотивує на даний час тих, хто підписує контракти і служить в Збройних силах України. Від себе хочу сказати, що дуже почесно є така професія захищати родину. Да? Тому не соромтесь.